Nasza Batkiewszczyna przeżywaje duży, ważki czas. Czas wojny, jaka rozpoczęła Rosja. Ja duże dziękuję naszym przedstawnikom dżawy, panu prezydentu, wszystkim wojskowym, a osobliwy sposób soldatom, які захищають нашу Батьківщину, боронять наших кордонів, наших сел і міст. Дякую також всім, які вам допомагають. І молюся за нашу державу, за військових, за ваші родини. Запевняємо вас про нашу солідарність. І ми вам дуже вдячні за цю відвагу і за це все, що ви до того часу доконали, ми є з вами. На жаль, війна триває надалі. Ми молимося і просимо Бога про закінчення цієї війни. Але ми дуже вдячні нашим військовим, нашим солдатам, що вони так з відвагою і героїчно обороняють, охороняють наш край, нашу землю. І я заохочую і запрошую всіх вірних надалі бути на молитві, щоб не панікувати, щоб не боятися, щоб слухати праведних мас-медіїв, католицьких, Радіа Марія, щоб ви не боїлися, не панікували, бо це неправда. Ми всі разом є, і ми переможемо цю війну. Un grande dolore nel cuore per il peggioramento della situazione nell'Ucraina. Nonostante gli sforzi diplomatici delle ultime settimane, si stanno aprendo scenari sempre più allarmanti. Come me, tanta gente in tutto il mondo sta provando angoscia e preoccupazione. Ancora una volta, la pace di tutti è minacciata da interessi di parte. Vorrei appellarmi a quanti hanno responsabilità politiche, perché facciano un serio esame di coscienza davanti a Dio, che è Dio della pace e non della guerra. Che il Padre di tutti, non solo di qualcuno, che ci vuole fratelli e non nemici. Prego tutte le parti coinvolte perché si astengano da ogni azione che provochi ancora più sofferenza alle popolazioni, disabilizzando la convivenza tra le nazioni e screditando il diritto internazionale. E ora vorrei appellarmi a tutti, credenti e non credenti. Gesù ci ha insegnato che all'insistenza diabolica, all'insensatezza diabolica. Слава Ісусу Христу! Дорогі віряни, всі конфесії, також передусім наші римокатовицькі віряни, дорогі миролюбиві мешканці нашої держави Україна. Сьогодні ми, на жаль, є свідками цієї величезної несправедливості, якої є війна, яка ведеться вже багато років, а сьогодні вона розійшлася на всю нашу Україну. Тому і ми закликаємо всі разом сьогодні про Боже милосердя над нами. Тому я хочу вас всіх заохотити, щоб, по-перше, ми всі насправді почали молитися цілим серцем, тому що війну можна зупинити тільки лише молитвою, яка має неймовірну силу. Друге, думаю, що це є найбільш відповідний час, щоб ми показали нашу єдність, щоб ми показали нашу любов до своїх ближніх, до братів і сестер, щоб допомагали один одного підтримували, особливо тепер, коли будуть біженці, коли треба буде прийняти людей, які будуть шукати захисту і можуть прийти до нашої домівки, щоб вони відчули, що ми їх приймаємо і що ми готові їм допомогти.
Третє, ми маємо бути розсудливими, не маємо впадати в паніку, чи боятися, чи лякатися, тільки дуже розсудливо приймати рішення і чітко це до кінця приймати, що якщо Бог з нами, хто проти нас, ми на своїй землі, ми нікого не атакували, ми просто захищаємо своїх близьких, своїх рідних, свою країну. І ми на це маємо право, яке нам дає Бог. Нехай Бог нас всьому допомагає. І нехай Марія за нас, особливо зараз, під час цієї війни, заступається. Слава Ісусу Христу! Потрібно собі сказати, так, це сталося. Тобто є атака, є небезпека. Перестати заперечувати. Це перше. Не потрібно говорити, та ні, не може бути. Або не говорити, а нічого більше не буде. Та це тільки так. Перестати заперечувати. Потрібно визнати, що є. Якщо є страх, якщо страшно, то це не є якась погана емоція чи погані відчуття. Страх, він нас мобілізує до того, щоб діяти, щоб щось діяти. І тому дії мають бути продумані. В першу чергу не можна діяти в паніці. Тільки потрібно добре продумувати. І перше, що не можна робити зараз, це просто кидати все і кудись бігти, кудись втікати, кудись їхати. Треба дуже чітко все продумати і дивитися, що можу зробити зараз, тобто оглянутися навколо себе, тобто приготуватися, до найхужого, отак. Ну і звертатися до Бога, просити Бога про порятунок, весь час згадувати про нього, молитися, спілкуватися, не закриватися, не ховатися. Бути терпеливими, тому що можуть бути агресивні певні дії, певні панічні такі дії. Бути на місці, що можна придумати. Бачите, атаки відбулися точечні, по, можна сказати, по цілому периметру нашої країни. Угу. І далі за цими точечними почали певні також дії. Але наші військові зараз активно захищають нашу батьківщину. І ми повинні молитвою, також мобілізацією, такою спільною мобілізацією, готовністю до допомоги, до захисту, захищати нашу батьківщину. Це є наш обов'язок, і це не є щось таке, що ми нападаємо. Це нормальний обов'язок людини захистити свій дім, свою країну. Президент закликав завдати противнику найбільших втрат. Як на це дивиться з християнської точки зору? Моя думка, коли, тобто як я це зрозумів, завдати найбільших втрат, тобто зупинити ворога, тобто не пустити його. Кажу так, що в такій ситуації дуже важко підбирати, можливо, так вірні слова, але потрібно захищати, іншими словами сказати, захищати. І потрібно захищати, але під час захисту, справедливого захисту, ну, використовується зброя. А коли використовується зброя, то тоді є вбивство. І тут є порушена заповідь «не вбивай». Тільки тут слід зазначити, що за цей гріх, тобто за вбивство, цей гріх, за цей гріх несе відповідальність ініціатор, організатор і той, хто видав команду атакувати. Тобто безпосередньо президент Росії, він головнокомандуючий, і він, тобто кругом стоїть останній підпис його, тобто це він, на ньому лягає ця відповідальність. І всіх тих, хто з ним бере в цьому участь, в цьому злочинному, в цій злочинній справі. Тому відповідальність за смерті і вбивства лягає на організатора. Тому говорити, що а ми християни, а як ми будемо зараз захищатися, а як це ж вбивати? Ні, ми християни. І ми маємо гідність людини, тобто ми повинні захищати свою гідність і також захищати життя своїх близьких. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри! Мене звати отець Роман Лаба. Цю трансляцію веду з парафії Пресвятої Діви Марії Неустанної Допомоги. Бровари, вулиця Симона Петлюри, 34. Звертаюся до всіх, хто дивиться це відео. Хочу повідомити, поінформувати, що в нашому парафіальному будинку в підвалі є сховище, а також сховище є в наших підвалах під будівництвом нашого храму. Це міцні бетонні перекриття, тому
в разі необхідності, в разі такої, в разі якоїсь повітряної тривоги, можете знайти тут притулок, випити гарячого чаю, ну і передусім зберегти своє життя. Так само і ми, зібрані воєдино Святим Духом, прямуємо до Божого дому на зустріч з Господом. Ми знаходимо і пізнаємо Його при ламанні хліба. Ми смиренно благаємо Тебе, благоволи, благослови, благослови Ти свічки і прийми благання свого народу, який зібрався, щоб нести їх для Твоєї слави. Чини, що прямуючи дорогою чеснот, Твій народ дійшов до вічного світла. Через Христа, Господа нашого. Що діти стали спільниками крові і тіла, то Ісус подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Адже не ангелів він приймає, але приймає нащадків Авраама. Тому треба було йому в усьому уподібнитися братам, аби бути милосердним і вірним первосвященником у тому, що відноситься до Бога. Слово Боже. Виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли Його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа, назване буде. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голбенят. Бог, мабуть, тішиться сьогодні нами, тут присутніми, тому що має перед собою, перед своїм обличчям найпрекрасніший вітраж. Бо кожен з нас і кожна з нас представляє якусь харизму. Харизму не тільки згромадження, ордену, духовності, які ми є уформовані, в якій живемо і служимо Богові, але також і кожен з нас має свої особисті дари, якими вносить до церкви неймовірне багатство. І думаю, що за це Богові прослава, що Бог тішиться нами, хоча ми є слабими, грішними, недостойними, але все ж таки ми є Його дітьми. Тому і ми сьогодні є тут. Боже, сопричасті з усіма богопосвяченими особами цілого світу, присутності наших пастирів і Божого народу, стаємо сьогодні перед Твоїм ликом, щоб відновити наші обітниці до вічної чистоти, добровільної вбогості та цілковитого послуху.
Всемогутній Боже, прийми нашу відданість Тобі за заступництвом Пресвятої Богородиці, надійної провідниці. Зміцни нас своєю благодаттю, щоб ми через наше посвячення свідчили про Ісуса перемінним життям і ставалися явною ознакою Твоєї присутності в світі. Амінь. Молімося за усіх богопосвячених осіб, котрі відновлюють сьогодні свої обітниці, щоб радість для служіння завжди черпали з міцних відносин з Христом, а для інших були прикладом вірності та жертовності. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, Святий Отче, Всемогутній, Вічний Боже. Jeszcze takim nastroju chcemy życzyć właśnie tego wszystkiego, co dzieci tutaj złożyły dopiero, aby ta Boża dziecina nigdy w nas nie była zatracona. Bożu, drodzy rodzice, parafianie, bardzo dziękuję za to, że mogliśmy tutaj się spotkać i to zawsze są ogromne wzruszenia. I bardzo za nie dziękuję. One jakoś tak zamykają ten okres świętowania Bożego Narodzenia, ale są nam bardzo potrzebne. Dziękujemy wszystkim organizatorom. Siostra Lidia, Pani Wiktoria. Byłem w Lwowie w tym czasie i zaczął do mnie wydzwaniać telefony, że pali się kościół, że dym idzie z wieży. Po pierwszym telefonie nie wierzyłem oczywiście, myślałem, że jakiś tam dym sobie idzie. Ale jak zawrócił drugi, trzeci telefon, to już wsiadłem do samochodu i szybko wróciłem. Się okazało, że już pożar tu się coraz bardziej rozprzestrzeniał. No i tylko już przyjechała straż pożarna, a nam zostało tylko stać i patrzeć, jak to wszystko się pali. To było bardzo trudne i dla parafian, i dla mnie osobiście. No ale w ciągu praktycznie niecałe 2 godziny został spalony cały dach, który się zawalił tutaj do środka, do wnętrza świątyni. Zostały zniszczone ściany, już też pomalowane. Było już przygotowane wszystko na to, aby pasterkę przeżywać tutaj w centralnym kościele, no ale to wszystko widać jeszcze nie ten czas. Czy udało się w tym czasie, jak właśnie trwał cały ten pożar i później wyjaśnić, w czym była przyczyna taka ostateczna? Do końca jeszcze to nie jest jeszcze jest wyjaśniane cały czas. No wiadomo, że to było podczas prac budowlanych ten pożar wynikł. W tej bocznej nawie to jest właśnie był. Thank you.
Chrystusem Twoim. W tym trudnym czasie dla nas, dla naszej ojczyzny. Swoj nie myślę, ofiary nie mamy. Albowiem Ty jesteś jednym, albowiem Ty jeden jesteś Bogiem żywym i prawdziwym. Cały czas trwajemy na modlitwie pro mir w naszej Batkiewszczyni, w Ukrainie. Teraz ja zostałem się na modlitwie, na Eucharystii z naszymi seminarystami tu w Brychowiczach. Także my razem modlili się i prosili pro Boże miłosierdzie. Zaochoczuję Was wszystkich, drogi braty i sestry, wierni naszej Rzymokatolickiej Cerkwi, продовжувати ці молитви, продовжувати жертви, молитися на святих службах, молитися на присвятих дарах. Не відпускайте з руки вервички. А також пам'ятаємо про тих всіх, які охороняють нашу батьківщину, які віддають своє життя, щоб ми були вільними. Пам'ятаємо також про їх родини. А також звертаємо увагу на тих всіх, які потребують в цьому важкому часі нашої допомоги, щоб ми ніколи не прийшли обоєнтні біля того, хто потребує нашої допомоги. Також і доброго слова, нашого усмішку. Бо ми разом це можемо перемогти страх, а передусім також бути вільними. То Баранок Божий, який гладить гріхи світу, благословені, хто зостали вислані на Його учтя. Амінь. Серця. Święty.